Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі з вами Геннадій Виноградова. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті і не тільки. З нами вже на зв'язку пан Владислав Селезньов. Вітаю вас, пане Владиславе. І слава Україні! Героям слава! Синьо-жовтий флаг майорить, все в порядку, я спокійний. Пане Владиславе, давайте почнемо з такої зовнішньополітичної новини. Вона має декілька аспектів і фінансові, але мене цікавлять військові аспекти, бо до нас, слухайте, ну, історичний момент також один з... До нас приїжджали саудіти. Саудіти приїжджали, оці принци, шейхи, все таке. Знаєте що, я дізнався, що у них дуже багато американської зброї. Американської зброї. Мені цікаво, чи дійсно в них багато цієї зброї, чи не змогли б вони нам чимось допомогти? Ну, не знаю, от у рамках я бачу, як працює американська військова допомога, тобто вони домовляються з однією країною, та країна передає, і вони там щось свої операції проводять. Отут щось таке може бути чи ні? Отже, я думаю, що тут важливо підкреслити кілька моментів. Перший момент полягає в тому, що вперше представник такого рівня відвідує Україну. Тобто відбувається належна дипломатична комунікація. Це, звісно, працюватиме на користь не лише Україні, а й Саудівській Аравії, адже виклики, які стоять перед обидвими країнами, вони, ну, приблизно однакові. Як по нас поцілюють російські окупанти іранськими дронами і шахедами, так і по відповідних інфраструктурних об'єктах на території Саудовської Аравії прилітають ті ж самі дрони камікадзе від іранських виробників. Тобто ми маємо певні напрацювання щодо протидії такого виду зброї. Так, відповідно, наші арабські друзі так само мають відповідні навички. Щодо конкретної технічної допомоги, то ми знаємо, що узгоджено транш гуманітарної допомоги на рівні 100 мільйонів доларів і ще на 300 мільйонів наші арабські друзі нам передають пального. Дуже важливий кейс, адже пальне – це кров армії, і воно край важливе для забезпечення поточних потреб українського війська. Щодо передачі військових технологій, військового устаткування, обладнання та озброєння, ми бачимо, що в публічній площині про це не йшлося, але ми маємо пам'ятати, що Саудівська Аравія є найбільшим покупцем зброї від американських виробників. Найбільшим. Тому очевидно, що певні запаси у них є, але знову ж таки ми маємо враховувати геополітичну реальність, яка складається навколо Саудівської Аравії. Чимало проблем вони мають із Ісламською Республікою Іран, і певні процеси відбуваються деструктивні в інших країнах, які межують з Саудівською Аравією. Тому чи готові вони поділитися з нами певною частиною свого озброєння, не готовий сказати, а в публічній площині про це ніколи не йшлося. Ну, побачимо, подивимось на цю історію. Все рівно, це дуже позитивний момент і знак, бо Саудівська Аравія, вона дуже-дуже впливова у секторі нафтобізнесу. Там вони, у них найбільші видобутки, такі інші, вони можуть гратися з ціною, якщо дуже захочуть. Тому я думаю, що це більш повинно злякати Путіна в цій історії, бо там його кошти військові. Слухайте, рухаємось далі, що у нас, А у нас бавовна відбулася у Білорусі. Мало інформації. Цікаво, що ви нам розкажете, що можна з цього приводу. Бо дійсно незрозуміла ситуація. По-перше, ну це далеко. По-друге, ну це ж такий, я не знаю, оплот, там все таке інше. Що відомо з цього приводу? Ну, почнемо з головного, почнемо за гроші. 330 мільйонів коштує той самий літак А-50 з позначкою У, тобто модернізований літак Іл-76, цілі вказівок. А чому так коштовно? Я також, коли побачив суму, це якийсь космічний корабель якийсь. Справа в тому, що один з Іл-76 було знищено на військовому летовищі в районі Києва. Це населений пункт Васильків, і тоді йшлося про суму близько 80 мільйонів. То це і коштує в кілька разів більше, але його вартість обумовлена дуже специфічним устаткуванням та обладнанням. Адже фактично цей літак є
очима російської авіації, яка здійснює свої бойові виліти з території Республіки Білорусь. І він дуже уважно пильнує за діями, пильнував, верніше буде говорити, за діями української системи протиповітряної оборони, скривав місця розміщення наших радарних установок, наших пускових установок, і, звісно, чим додавав чимало клопоту українській системі протиповітряної оборони. Віднині, після тієї бавовни, що сталося на військовому литовищі в Мачулищах, він перетворився на купу гною. І, відповідно, росіянам зараз треба знімати з бойового чергування в інших регіонах Російської Федерації аналог такого літака, відправляти, відповідно, на територію Республіки Білорусь. Бо а скільки в них не... таких, а скільки в них таких літаків, цікаво? Значить, загалом таких літаків у них близько 9, але фактично через програму апгрейду пройшло лише 6. 6, ну... Сама це штучна історія. Абсолютно. Це штучна. Це унікальна історія. І, звісно, що він трошки не дотягує до позиції 750 мільйонів. Саме стільки коштував свого часу гвардійський ракетний крейсер «Москва». Нині затоплений в акваторії Чорного моря. Але ми ж розуміємо, що там, де спалахнув один Іл-76, що заважає палати іншому. Події минулої доби, коли сталася дивна бавовна в районі Туапсе, в районі нафтобази та військової частини, всіх нас може так надихнути на те, що БПЛА, які працюють по найближчому прикордонню Російської Федерації, це історія не випадкова, це становиться системою. Ми знаємо, що буквально в цих хвилин, коли ми з вами робимо запис, небо в районі аеродрому Пулково, це Санкт-Петербург закрите, бо якийсь невідомий БПЛА працює в тому регіоні. Тож очевидно, що те відчуття, мовляв, прийди війна, про яку постійно говорила російська пропаганда, вона трансформується в реальні бойові дії, які відбуваються не лише в російському прикордонні, та сама бавовна, а й в інших регіонах Російської Федерації. І знову ж таки, зверніть увагу на виключно ювелірну роботу невідомих БПЛА. Вони працюють виключно по військових об'єктах на території Російської Федерації. І це добра новина. Бо чим слабше буде російська армія, тим більш ефективним в подальшому буде український контрнаступ. Угу. Зрозуміло, але от хотілося б більше по інформації. Ну, дочекаємося. Я думаю, що буде якась офіційна історія. Бо білоруси взагалі, в нас все добре, все в порядку, нічого не трапилося. Така історія. Слухайте. Так, справа в тому, що ми ж бачимо, що знає двоє, то знає свиня, і на тлі того, що білоруські офіційно особи заявляють, що в Мачулищах нічого не трапилось, але тим не менш. І позачергове засідання Радбезу в Білорусі, і інші нервові кроки білоруської системи, силової системи, та й російських вояків, все ж таки наголошують про зворотнє. Це цікаво. Слухайте, мені здається, що Лукашенко пише книгу. Як допомагати Україні, не викликаючи уваги ФСБ? Чому я зараз ви зрозумієте, про що я? Ну що, ну побачу, ну так, чи інакше, дійсно, з території на нас відбувався їхній напад і таке інше. Але поки бачимо, що білоруських своїх солдатів не посилають. І тут увага. Зрозумієте, увага. Півтора мільйони хоче Лукашенко мобілізувати. Я, слухайте, що тут я вбачаю? Я вбачаю, що у нього полігони не безкінечні. Там зараз навчаються російські солдати, таке інше. Слухайте, це таким чином він хоче заповнити свої полігони своїми солдатами і не давати їх росіянам? Ну, певною мірою так може статися, ба більше. Якщо ми звернемо увагу, що ми знаходимося напередодні весняного сезону, відповідно, час саджати бульбу, то цілком вірно, що ті військові полігони та бази навчальні, де зараз навчаються російські вояки, можуть бути перетворені на суцільні городи, які будуть засіяні відповідно картоплею, і до того будуть долучатися ті самі 1,5 мільйони громадян Республіки Білорусь, бо треба чимось людей займати, ба більше, прийде осінь і треба щось буде їсти. Тому цілком ймовірно, що саме в цьому контексті спрямована діяльність силового блоку Республіки Білорусь, бо насправді нащо інакше ставити під ружьо 1,5 мільйони мешканців Білорусі з тих 9, які взагалі мешкають в цій країні, мені невідомо. А також заповнити полігони і казарми.
Я вам скажу так, я колись, от дивіться, пане Владіславе, я колись займався продажем алкогольних напоїв, і в мене був в місті Херсон там клуб один відомий. І там, що я продавав свою продукцію, і конкуренти. І слухайте, і на Новий год, щоб конкурент не зміг свою продукцію туди продавати, що я зробив? Я зробив так, що в склад не можна було зайти до того клубу, я все заставив своєю продукцією. Тобто він фізично не міг туди нікуди. Ну, так, да, давай купляй, він на склад його проводить, ну куди ти поставив? Ну да, нікуди, ну така історія. І тут, слухайте, мені здається, що може бути. Ну я не знаю, це так, це такий позитивний оптимізм з приводу всього, але може бути, дійсно, ну якщо от вся ця логіка викриється, то може така історія бути. Так, слухайте, рухаємось далі. Далі, ні, давайте трохи поговоримо про Молдову. Ну, побачу, за інформацією я не встигаю. То АЕР закрився, повітряний простір, зранку вже все, Візаєр, компанія, каже, спростувала, що ні, будуть вони літати і таке інше. Що тут, що відомо, чи готові ми до цього моменту? Слухайте, чи готова Молдова до цього моменту? Мені от цікаво. Ну, насправді не дарма відбувається перетрубація в уряді Республіки Молдови. До влади прийшли абсолютно прагматичні, абсолютно раціональні посадові особи, які виступають за євроінтеграцію Молдови до Європейського Союзу. Вони виступають за повний вивід з території самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки російського військового контингенту. Я думаю, що над цим кейсом на наші сусіди працюють дуже активно. Та риторика алармійська, яку ми чуємо від путінського Міноборони, вона, очевидно, реактивна і навряд чи справи підуть далі тих заяв. Але те, що були певні підґрунтя для хвилювань, мовляв, і диверсійно-розвідувальні групи намагалися діяти на території Молдови безпосередньо в Кишиневі, і певні процеси відбувалися на території самопровозглашеної ПМР. Звісно, що такі ризики є, але є консолідована позиція, є абсолютно чітке управління ситуацією з боку уряду Молдови, є підтримка всебічна Румунії, є підтримка всебічна України. Думаю, що разом ми зможемо здолати і цю проблему. А на тлі того, що путінська армія жодним чином не може якось вдіяти і впливати на всі ці процеси, то очевидно, що і тут Російська Федерація буде пасти задніх, і жодних шансів на якийсь успіх на цьому напрямку у них не буде. Ну тут, я думаю, ви чули ці заяви з боку Російської Федерації. Якщо що, то Придністров'я – це Росія, і ми застосуємо все, що там ми можемо. Все, чим вас лякали, ми от все те ж саме, давайте нічого не робіть, там все буде. Не знаю, мені це ракова пухлина. Вона... Мені хотілося, щоб це сталося до того, як наша війна скінчилася. Це більш-менш якась безпека була на Румунію. Не знаю, от ви кажете, Румунія, я от... Не бачу, щоб там Румунія щось робила в тому в сенсі, що геополітично це складно. От з нами можна консенсус. Це простіше рівняння геополітичне, аніж з Румунією. Румунія це ж НАТО країна. Ну от навіщо такі ускладнення в цій всій преференції? Вони не потрібні. Та тут раз. Не знаю, побачимо. Слухайте, давайте поговоримо трохи про ситуацію під Бахмутом. Чому побачив вчора таку мапу? Я не знаю, там що чи цей Псоч, чи дійсно якась там дивна ситуація під Берегівкою. Щось кажуть, що там, ну не знаю, якесь оточення тактичне, стратегічне з нашого боку ворогами там десь. Що там відбувається? Справа в тому, що зараз в районі Бахмуту зосереджені в першу чергу частини повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Саме вони складають основну ударну силу тих засобів, якими Путін атакує наш гарнізон, який тримає оборону в районі Бахмуту. І там діють найбільш боєздатні штурмові підрозділи приватної військової компанії «Вагнер». Ті діють без зарання, вони пруть, наскільки мають відповідні ресурси, і іноді вони самі себе заганяють в такий себе глухий кут, адже і там працюють наші підрозділи, в тому числі літарні підрозділи, які ловлять завзятих, але не дуже розумних російських вояків,
у певні пастки. Насправді ситуація в районі Бахмута є надзвичайно складною. Йдуть криваві бої на північному фасі цього міста. Йдуть бої в міській забудові на сході цього населеного пункту. Більш-менш стабільна ситуація на півдні Бахмута. Але, тим не менш, загалом ситуація є надзвичайно складною. Буквально днями там перебував з робочим... З робочим візитом командування сухопутними військами нашої країни генерал Олександр Сирський. Він абсолютно прагматична, абсолютно дієва і раціональна військово-посадова особа, тому думаю, що певні рішення ухвалені, які саме, я не знаю. Очевидно, що Бахмут, чи потрібно його отримати, знаходиться рішення в площині наступних. Що важливіше, квадратні кілометри нашої території чи життя та здоров'я наших воїнів. Яке рішення буде в перспективі ухвалене, я не знаю, але очевидно, що можливості для маневра нашими силами на цій ділянці фронту є, можливість виходу на інші рубежі та ділянки так само є. Чи потрібно це зараз робити, чи буде це робитись в перспективі? Достеменно невідомо, адже ми розуміємо, що перевага поки що у людській силі, в особовому складу на боці російської армії. Так, звісно, що поступово російська армія знищується. Міністр оборони Олексій Резніков, говорячи про Бахмут, наголошував на наступному. Щодоби Путін втрачає в районі Бахмута 500 осіб вбитими та близько 900 пораненими. Це насправді дуже добра статистика, адже чим більше російських вояків перетвориться на добрих російських, тобто стане 200-ми чи 300-ми, тим скоріше та ефективнішим буде український контрнаступ. Ну а зараз поки що на цій ділянці фронту йдуть дуже складні бої. Заради справедливості ми маємо зазначити, що не менш складні бої йдуть і в районі Кремінної, і в районі Авдіївки. Тому східний фас російського українського фронту нині це пекло. Хочуть до весни щось там комусь де показати, доказати. Ну, справа в тому, що сьогодні 28 лютого, відповідно, весна вже завтра, і що буду демонструвати завтра путінські вояки, я маю дуже суттєві сумніви. А от щодо спроб путінської армії вийти на кордони Донецької та Луганської областей до березня місяця, то я думаю, що з таким мартирологом втрат вони, скоріш, підтягнуться до позначки в 200 тисяч вбитих російських вояків, ніж зможуть вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Ну, десь повинна Російська Федерація бути першою. Вона повинна десь бути першою. От по втратах, я думаю, вона дійсно буде першою. Наостанок давайте поговоримо про ситуацію на біля Херсону. Щось там якісь новини кажуть, що евакуюють, повна евакуація. Там для всіх охочих Російська Федерація оголосила. І з залишок до Криму, там от з цього боку, почали виїжджати окупанти. Що там, чому? Я не розумію, що весна, вони навесні форсування зібралися робити, чи що? Справа в тому, що технічно можливості форсувати Дніпро в цій частині край важко. Тому і діють на лівому березі Дніпра, в основному наші вовкулаки, представники сил спеціальних операцій. Вони діють абсолютно впевнено, діють ефективно. Вони дають серед іншого цілі вказівки для української артилерії, яка виключно ювелірним вогнем нищить ворожі рубежі та позиції. А на тлі того, що останнім часом дедалі частіше трапляються бавовни на відстанях на рівні 120 кілометрів. Наприклад, за минулу добу щонайменше 14 вибухів сталося на території Маріуполя. А це більш ніж 100 кілометрів від найближчих позицій українських сил оборони. Тож, відповідно, українські гармаші мають можливість вражати військові об'єкти на півдні Херсонської області. Тому цілком вірно, що росіяни тікають зі Скадовська, бо і туди не починають час від часу прилітати. Бо, наприклад, не про всю бавовну, яка трапляється, російські пабліки повідомляють. Тому ситуація є дуже динамічна. Чи відбувається евакуація російської окупаційної влади з того району, я достеменно не знаю, бо різна інформація, різні точки зору озвучується. В будь-якому разі процес підготовки до українського контрнаступу триває. Генерал Буданов військової розвідки чітко зазначив: середина квітня, кінець травня, буремні події, які мають призвести до корінної зміни ситуації на полі бою. Тому готуємось, чекаємо і віримо в українські сили оборони. Ага. Так, і ще наостанок хотів, ви Буданова згадали, я хочу зрозуміти оцю військову логіку. Там пан Буданов каже, що Російська Федерація не спроможна на довготривалі військові дії. Що таке довготривалі з точки зору військової? 5, рік, 10, 20?
Тут що, що, що? Давайте так. На оперативно-тактичному рівні довготривали та ефективні бойові дії – це 3, максимум 4 тижні. На стратегічному рівні так може йтися мова про кілька років. Але ж очевидно, що зараз без оголошення наступної хвилі мобілізації путінська армія взагалі неспроможна діяти на більш ніж 2-3 ділянках. І ми бачимо, що фактично ударне угрупування створено лише на східному фасі російсько-українського фронту. Там насправді багато вояків. На інших ділянках фронту, ну, на території Республіки Білорусь, близько там 7 тисяч російських чмобіків. На території Брянської, Курської області близько 6 тисяч чмобіків. На території Білгородської області до 8 тисяч російських чмобіків. Тобто така кількість війська, яка не спроможна реалізувати, ну, бодай, якісь там більш-менш реальні плани військової агресії. От те, що росіяни чимало накопичили ресурсів на східному фасі російсько-українського фронту, це так воно і є. Ба більше, якщо ми подивимось і порівняємо статистику тих сил та засобів, з якими путінська армія починала так звану спеціальну військову операцію, 200 тисяч, з тими, що зараз беруть участь, трошки більше ніж 300 тисяч, то бачимо зростання в півтори рази кількісного складу вояків путінської армії. Але ж про ефективність тут не йдеться. Чому? Бо переважно більшість професійних контрактників путінської армії ми вже знищили. 90% російських втрат – це наслідок бойової роботи українських гармашів. Тому віримо в богів нашої війни, віримо в українську артилерію, а наші хлопці свою справу знають. Ну, це добре, як у тому мультику про Дартаньгава. Найкращі з найкращих, найгірші з найкращих, тепер пішли. Грубо, найгірші з найгірших, ну, така їх доля. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі. І слава Україні! Героям слава нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамкайте на дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.